Про Голодомор 32-33 років говорили напередодні в Брюсселі і у будинку історії Європи. Епізод з трагічного минулого українців досі там були представлені вкрай обмежено. Тому євродепутати вирішили провести в цій символічній будівлі конференцію про Голодомор. Там розповіли, що в ЄС мало хто знає про геноцид, влаштований радянською владою, і наголосили, те, що сталося 86 років тому, має відлуння досі. Я теж із села, де перед 1932 роком мешкало понад 600 людей, а вже через рік живими залишилися тільки 123. Це дуже особисте питання для кожного українця. Замовчуючи ті події, ми ризикуємо продовжити російський режим. Те, що ми зараз маємо в Криму, на Донбасі, в Азовському морі, свідчить про те, що нічого не змінилося. Путін тестує, щоб побачити, як ЄС та НАТО реагують на акт відкритої агресії. І очевидно, сьогодні ми досі живемо у світі, коли авторитарний режим використовує фейкові новини, щоб здобути політичний вплив. Тиша, яка переважала у світових медіа під час Голодомору, це один з найяскравіших прикладів дезінформації у ХХ столітті.